19 березня в спортивній залі басейну «Лазурний» відбулися змагання з волейболу між учнями 10-11 класів закладів освіти міста з нагоди ювілею Національної гвардії України, ініційовані військовою частиною 3041 Національної гвардії України та при сприянні відділу молоді і спорту управління освіти і науки. Офіційну частину змагань розпочали під звуки оркестру військової частини 3041. До учасників з вітальним словом звернувся перший заступник міського голови Віктор Шевченко та заступник командира військової частини 3041 по роботі з особовим складом підполковник Олександр Максименко. Вже стало доброю традицією до Дня Національної гвардії України проводити саме спортивні змагання. Національна гвардія, вона підтвердила свою готовність і спроможність стояти на захисту громадського порядку, на захисту національної безпеки нашої держави. Бійці є прикладом вірності своєму обов'язку виконати будь-які завдання в межах закону щодо захисту прав, свобод людини і захисту нашої держави. Але хай сьогодні формується воля до перемоги і характер бійцівський саме у спортивних змаганнях. Всім учасникам змагань бажаю змістовних, цікавих поєдинків і хай переможе сьогодні краще. І на цьому змагання будемо вважати відкритим. 26 березня ми відзначаємо 5-ту річницю з дня створення найсучаснішого, найкращого військового формування України Національної гвардії України. Другий рік поспіль ми проводимо змагання для випускників, для школярів нашого чудового міста. Сьогодні у нас буде волейбол, завтра міні-футбол. Радий, що наше починання підтримується Славутською міською радою, відділом молоді і спорту та відділом управління науки та освіти міста Славутича. Радий всіх вас тут бачити. Гарних вам емоцій, гарного вам настрою, хай переможе найкраще і слава Україні! Захід присвячений до 5-ї річниці Національної гвардії України. У 2014 році Верховна Рада ухвалила закон про Національну гвардію України. З нагоди свята вже другий рік поспіль проводяться спортивні змагання між старшокласниками. В ході змагань команди підсилюють одним військовим, що в подальшому грає в їх складі.
суддею змагань виступив Вадим Зуй. За результатами третє місце посіла команда третьої школи, друге місце – друга школа і переможцем стала команда першої школи. По завершенню змагань традиційно поза конкурсом відбулась товариська гра між переможцями та командою військової частини 3041. Цього разу вона завершилась перемогою нацгвардійців з рахунком 2-0. Бійці військової частини 3041 виступили не лише ініціаторами і співорганізаторами, а ще й спонсорами змагань. Так, всі учасники змагань отримали смачні подарунки та шеврони Національної гвардії від військової частини 3041, а переможців та призерів відзначили медалями та грамотами від відділу молоді та спорту.